Такою? Давайте, мабуть, насправді такою строчкою. Строчкою такою, чим схожою на оверлок. Друзі, дякую. Я бачу, що в мене 7 лайків. Дякую вам за лайки, мої хороші. І дякую вам за коментарі. Їдемо далі. Значить, я вам показую зараз, як я підробляю джинси, які мені сподобалися. Виробнич, хто їх зробив, це їх пошили в Турції. І непоганий такий, тканина непогана. Ось так я тепер завернула їх туди і туди. І тепер поїхали. Мабуть, я знімаю тут. От мені чим подобається, що можна зняти. В чайці цього немає. Чому? Я все порівнюю з чайкою, тому що перша машина в мене була чайка. І чайка, в мами чайка була навіть ручна. Так, я не знаю, що робити. Мабуть, все-таки, чи брати отакою, чи брати рівною строчкою. А ну, давайте подумаємо. Давайте таки рівною. Рівна краще смотриться. Все-таки, друзі, рівною строчкою ширину строчки я ставлю на 4 мм. Тобто, щоб була така звичайна строчка підрубна. Так, і далі, зараз покажу вам, як я тут роблю. Отаким чином. А, я ж можу отак переключити зараз. Так, отак я переключаю, і я вам покажу. Ось моя, скільки мені треба. Я залишаю тут десь сантиметр, підкладаю його. І отак буду зараз застрочувати. Оскільки я камеру тримаю в руках, тому я її зараз, друзі, покладу. Так. Ну, отак ось. Зараз трішечки я її вирівняю. Давайте. О, саме найкраще вона буде виглядати тоді, коли тут я залишаю, бачите, можна сказати, десь 8 мм і сюди, тобто під самий край. Якщо ми зробимо трохи сюди далі, отут буде завжди завертатись. Тому треба отак. Звичайно, можна зробити отакою строчкою. І мені іноді подобається такою строчкою. Але коли дивитися на джинсах з іншої сторони, воно не виглядає красиво. Тому ми зробимо оцею. Так, лапку ми переставили і опускаємо. Є? Є? Ну і давайте поїхали тоді. Пробуємо. Друзі, напишіть, звідки ви мене дивитеся. Я бачу, що є у мене 2 глядача. О. І хто до мене лише приєднався, я хочу вам сказати, що канал мій, друзі, називається «Соняшники Sunflyers», тому підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок обов'язково, пишіть ваші коментарі. Я завжди вдячна, з вдячністю їх читаю. Всім моїм друзям, якщо ви зайдете, друзі, заходьте до мене частіше. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Єлена, вітання вам. Я давно вас не чула. Як ви там? Всім вам, друзі, чудового дня і чудового настрою. Пані Лілічка. Всі, хто зі мною, Іночка, всі, хто зі мною спілкується більш-менш часто. Я вас, друзі, пам'ятаю і дуже приємно з вами спілкуватись. А хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, яка погода у вас зараз, яка, чи любите ви шити. От, це моє таке захоплення. І до нього я йшла дуже довго. То не було грошей, то не було часу, зараз немає зору. Ну, таке життя, що зробиш?